Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно розглянув закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми відповідний законопроект зареєстрували ще в квітні нинішнього року. Зараз влада, уряд, президент, парламентська більшість планують приватизувати землю. Це найбільший злочин проти української держави. Ці люди, манкурти без роду племені, перекотиполе, вони не розуміють, що земля – це сакральне питання для кожного українця. Їх українська земля не тримає, і Україна їх не тримає. Вони тут тільки для того, щоб грабувати. Тому землю продавати не можна. І ми вимагаємо від парламенту прийняти рішення про мораторій на продаж земель сільгосппризначення і наступного бюджетного 17-го року повернути спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників. Крім того, уряд хоче перший етап приватизації землі розпочати із приватизації земель Академії аграрних наук України, які сьогодні мають 400 тисяч гектарів. Ми вважаємо, що земля, яка сьогодні є в розпорядженні Академії аграрних наук, повинна бути не приватизована і розпродана нашим двоюрідним братам-китайцям чи троюрідним братам-арабам, а ця земля повинна віддана бути українським селянам, зокрема, працівникам досвідних господарств, станцій, радгоспів, які входили в систему Академії аграрних наук. Ми відповідний законопроект підготуємо, адже ці селяни сьогодні позбавлені паю, вони фактично обезземелені, і ми маємо в багатьох областях парадоксальну ситуацію, коли в одному селі у селянина, який працював в колгоспі, пай є земельний, а той, який працював чи в радгоспі, чи на підприємствах системи Академії аграрних наук, земельного паю немає. Так от уряд має не продавати землю, а розпаювати землю Академії аграрних наук і роздати її працівникам і ветеранам праці, які працювали, прогорбатили все життя на фермах, на полях, на цих підприємствах, вони мають право на отримання паю. Уряд замість того, щоб продавати землю, розказуючи, що це приведе інвестора, не інвестора продаж землі приведе, а грабіжника з великої дороги, який перетворив українські селян у батраків. Так от де я бачу резерви наповнення бюджету? Це подолання корупції в земельній сфері. У нас сьогодні понад 10 мільйонів гектар землі ніде не оподатковуються. Вони начебто є, вони обробляються, але жодних доходів немає. Тому потрібно провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення, особливо, що стосується земель запасу, якими розпоряджаються районні державні адміністрації, за хабарі роздають ці землі і готівкою кладуть гроші в кишеню щомісяця мільйони доларів від необлікованої землі. Якщо ці 10 мільйонів гектарів, які сьогодні перебувають у тіні, будуть виведені на світло, будуть зареєстровані і офіційно здані в оренду з аукціона, ось вам можливості наповнити державний бюджет на десятки мільярдів доларів для того, щоб підтримувати українських селян через здешевлення кредитів, будівництво свинокомплексів, тваринних комплексів, створення робочих місць на селі. Не землю паразити продавати треба, а врожай, які вирощуються на цій землі. Хай руки відсохнуть у того, хто хоче продати українську землю, позбавши України майбутнього.